Їхав п'яний, збив на тротуарі людей і залишився на волі. Галицький суд виніс вирок водієві дорогого позашляховика, який наприкінці березня збив на вулиці професорській двох жінок. Одна із них від завданих травм померла у лікарні. Водія засудили до п'яти років позбавлення волі. Втім, із формулюванням, що виправлення можливе і без загратування. Тож винуватця ДТП відпустили, призначивши іспитовий строк три роки. Пом'якшуючими обставинами суд визнав щиро сердечне каяття водія лексуса та повне відшкодування ним потерпілим матеріальних і моральних збитків. Головний речовий доказ у справі автомобіль повернули власнику. Втім, керувати ним він зможе лише за рік. На цей термін його позбавили прав. А ще доведеться сплатити штраф близько 4 тисяч гривень в дохід держави за проведення експертиз.